Дійсно, сьогодні в парламенті такий досить відповідальний день. Голосувалося дуже багато законопроєктів. І в зв'язку з тим, що бюджетний кодекс прийнятий був і були враховані правки депутатів, що стосується залишення за місцевими громадами акцизу на пальне у власне розмірі 13,5%, які були в попередні роки, відбулися відповідні зміни в тому документі, який був прийнятий бюджетним комітетом і в бюджеті. Саме тому і ще ряд правок, що стосуються медицини. Тому бюджетний комітет зібрався на 15:30 для того, щоб внести всі ті зміни, які проголосовані були у бюджетному кодексі в законопроекті 41.00-д. Знаю, що насправді бюджетний комітет зараз ще трішечки затягується, засідання ще не розпочалося, але народні депутати все ж таки дійсно є в сесійній залі, вони готові продовжувати, ми всі готові продовжувати роботу над основним документом. Скажу, що є дуже багато є правок, які депутати будуть ставити, які будуть аргументувати, бо ми не задоволені загалом тими, як багато все ж таки коштів забрали з, наприклад, соціальної сфери. Ми розуміємо, що зараз непрості часи і багато пільг фактично не підтверджені доходами в державному бюджеті і не підтверджені відповідними цифрами. Натомість рекордно збільшилася кількість видатків на Офіс Президента. Фактично вона рекордна за всі роки – 1 мільярд 100 тисяч. Ми вважаємо, що потрібно цю цифру було коригувати і змінювати. Тому думаю, що будуть гарячі суперечки. Чи є голоси за державний бюджет? Ну, все ж таки, думаю, що ці голоси будуть. І все ж таки, я сподіваюся, що і правки деякі в процесі будуть враховані, що, власне, стосується освіти, медицини і соціального захисту. А пані Оксано, чи правильно розумію, що є в депутатів поправки, і їх треба буде окремо голосувати? Скільки таких поправок, чи відомо вам? І чи не перетвориться це, ну, якщо не на бюджетну ніч, то принаймні на бюджетний вечір? Я думаю, що буде все ж таки досягнуто певне порозуміння з спікером Верховної Ради Дмитром Разумков, і фракції, власне, поставлять тільки декілька правок на підтвердження, які будуть для них основні. І я думаю, до 2 годин це би мало бути закінчено і з цим процесом. Хоча, звичайно, що можливі різні сюрпризи і, можливо, відбудеться щось інше. Але я думаю, що десь буде саме такий сценарій. Прикро, звичайно, що дуже багатьох питань все ж таки не буде звернена увага, але є дуже великі шанси, що країна сьогодні отримає державний бюджет. Я особисто переконана в тому, що неправильна була позиція, коли ми приймали бюджетний кодекс і не дозволили залишити, власне, пайову участь громадам. Тобто, наприклад, Івано-Франківськ від пайової участі втратив 40 мільйонів гривень. Що це означає? Це означає те, що насправді ми би за цих 40 мільйонів гривень могли спрямувати на добудову амбулаторії, лікарні, придбання обладнання тощо, але ми їх не доотримали. Тільки 135 депутатів підтримали, власне, розвиток громад, і все інші стали на бік забудівників і були тими, власне, лобістами інтересів великих будівельних компаній, що насправді дуже прикро. Але сподіваємося, так само такі питання стосуються аграрного сектору. Я думаю, що це, власне, цим купили голоси певних представників, які вболівають за аграрний бізнес. Тому, дійсно, державний бюджет будуть розмінювати на голоси певних фракцій і груп. Також цікаво, що говорили про те, що внесли поправки до бюджетного кодексу, ви про них також зазначили, але от нардеп від «Голосу» Ярослав Железняк, він писав, що там створилася ця юридична колізія з місцевими акцизами, і поки її не вирішать, внесуть технічні правки знову до бюджетного кодексу і не проголосують їх, то лише потім зможуть перейти до самого безпосереднього державного бюджету на наступний рік. Вам от про цю колізію що відомо, і також чи її легко буде виправити, чи весь зал готовий буде проголосувати за ці правки? Ну, дивіться, все ж таки двічі ставили правку по акцизу.
на пальне за місцевими громадами. І двічі вона набирала перший раз 236, другий раз 302 голоси. Тому я думаю, що парламент уже чітко задекларував те, що акциз залишиться на місцях, власне, акциз на пальне. Тому ці технічні моменти будуть обов'язково врегульовані. Я навіть знаю, що дуже багатьом колегам з «Слуги народу» власне казали, що якщо вони проголосують за акциз на пальне, то на їхні округи не буде розподілений соцеконом. Ну, тобто навіть в такому сенсі. Але, на щастя, вистачило здорового глузду, і все ж таки мажоритарники дуже дали голоси, і ці кошти будуть збережені. От, власне, зараз ще раз покажу, це той момент, коли видно, яка роль мажоритарника. Все ж таки депутати-мажоритарники вони більше захищають інтереси своїх округів, ніж депутати, які пройшли по загальнопартійних списках. Ви готові голосувати за проєкт бюджету? Якщо навіть радикальних поправок в нього не буде внесено, він буде недостатньо так досконалим, але буде вже голосування відбуватись за нього. Ви готові додати свій голос, аби сьогодні вже ухвалити? Ну, дивіться, я подавала правки, які, власне, ми спільно єдиною позицією відстоюємо з Всеукраїнським об'єднанням «Свобода», які стосувалися збільшення все ж таки коштів на певні соціальні програми, які для забезпечення житлом військовослужбовців, для зменшення коштів з Офісу Президента, з Верховної Ради, переключення цих коштів на соціальні програми, на пільги кричущим верствам населення. І ці все ж таки правки не були враховані. Тому я вважаю, що цей документ є відповідальність більшості і тих, котрі готові за нього проголосувати, які, власне, можливо, щось отримали за рахунок державного бюджету. А я, як позафракційний депутат, не належу до монобільшості, не готова голосувати за цей документ.